з понеділка по четвер. Ні, я прошу тебе залишитись на декілька хвилин. Вам погано? Ігор Сергійович, хто-небудь, допоможіть! Ти що, не знаєш, хто його довів? Це твоя Ніка. Мені здається, це є причина. Ваша донька написала реферат і визнала в себе суїцидальні нахили. Вона точно щось приховує і чогось дуже боїться. Чого? Школа. Не дитячі ігри. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1.